Інструкторка з плавання Оксана Гринів має 32-річний досвід роботи з дітьми. Говорить, більшість дітей з дитячого будинку плавають сьогодні вперше. Було 10 дітей з дитячого будинку, всі вони маленькі. Я так розумію, вперше вони були в воді, тому що вони не боялися, одна тільки дівчинка боялася, але вони себе почували дуже сміливо, дуже впевнено, дуже грайливо. Такі дітки, вони навчаються плавати граливим способом. Тобто ми граючи навчаємось. Тобто вони вмивають очки, вони граються, вони вчаться затримувати дихання, вони пускають бульбашки граючись, але вони видихають. Тобто вони вчаться, на повітря ми набираємо, а в воді ми робимо видих. Медсестра Катерина Віри каже, для навчання дітей такої вікової категорії має бути спеціально обладнаний басейн з певним температурним режимом. Це для немовлят більше йде і для дітей до 6 років, а вже в великому басейні 6 і до 17 років. Температура води в маленькому басейні від 32 до 34 градусів, в великому від 26 до 28 градусів. Завідувач басейну спортивно-культурного центру Плоскирів Олег Юрчак говорить, під час карантину запрошують тільки одну групу дітей на безкоштовне заняття. Додає, такі навчання потрібні для соціалізації дітей-сиріт та їх безпеки. Кожен місяць ми запрошуємо цей дитячий будинок для того, щоб діти відвідували басейн, насолоджувалися, отримали гарні емоції і оздоровлювалися. Коли будуть послаблені в цьому карантині, то так, звичайно, будуть і проводитись деякі заходи по поводу того, що будуть безкоштовні із групи. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.